До відома громадськості 25 листопада о 10 годині ранку відбудеться засідання громадської ради у сесійному залі Бродівської районної ради. Будуть розглядатись наступні питання – пільгові перевезення, пологовий будинок та питання безпритульних собак у місті Броди. Отже, 25 листопада о 10 годині відбудеться засідання громадської ради. Зараз передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів на 11 листопада 2015 року становив 25 487 гривень. Зібрано коштів з 11 листопада по 18 2015 року 1400 гривень. А саме, поп Тетяна – 1000 гривень. Пані Надія, місто Броди, 200 гривень. Войтюк Юрій, місто Броди, 200 гривень. Що було придбано за ті кошти? Клейонка для нашого бійця Труша Василя, села Конюшкова, 10 метрів по 18 гривень, 180 гривень. Ще цього тижня ми переслали 4 посилочки для наших хлопців. А саме, Пізнюк Леонід, село Пеняки, за пересилку 32 гривні. Солтощак Василь, село Шнарів, 58 гривень. Когот Михайло, село Заболиці, 68 гривень, і його Саулет, місто Броди, 79 гривень. Залишок коштів на 18 листопада 2015 року становить 26 470 гривень. Ми щиро дякуємо всім небайдужим, які долучаються до допомоги нашим хлопцям. Дякуємо також Войтюку Юрію за в'язані шкарпетки для наших бійців. І ще ми звертаємося до всіх мешканців району. У нас 4 хлопчики є в Красногорівці Донецької області. Зараз їх перемістили так, якби якийсь піонерський табір. Вони за свої кошти купили обігрівачі. Ну там є якісь звичайно ліжка. І вони дуже просять нам, щоб ми допомогли їм придбати постіль. І тому не будьмо байдужими. У кого вдома є якийсь старенький пододіяльничок, приносить до нас, будь ласка, в координаційну раду. З питаннями та пропозиціями звертайтемось в координаційну раду за номером телефону 067 87 59 397.